Привіт, я Катя Скорих, я стиліст по зачісках. Сьогодні ми розповідаємо і показуємо, що можна зробити з таким прекрасним утюжком. Чому він такий популярний? Тому що в нього дуже прикольна форма, він плаский і квадратний. Тобто на нього можна зробити хвилю серфера. Це найпопулярніша укладка наразі. В нас є фіксатор, що допоможе вашому утюжку служити якомога довше, тому що в нас не буде ніяких пошкоджень. Тут керамічне покриття, що допомагає нам швидко зробити укладку, тому що рівномірно розподіляється температура і прядка рівномірно буде прогріватися. В нас є 5 температурних режимів: 150, 170, 190, 210 і 230. Рекомендований середній – це 190 або 210, в залежності від того, які у вас волосся. Сьогодні в нас модель Іра, і ми сьогодні вам покажемо, як же зробити локони на утюжок. А я нагадую, що ми обов'язково наносимо термозахист. Зараз я буду ділити волосечко ось так на дві половинки, щоб вам було простіше крутитися вдома. Чіпляю одну, а цю буду вже розділяти і крутити. Я ставлю температурний режим 190. Ми ставимо наш утюжок, притискаємо нашу прядку і наче прокручуємося на одному місці, закручуючи прядь, а потім вже спускаємо її вздовж. На скроні ми можемо нашу прядку трошечки зробити більше на об'єм, протягнути наверх. А потім з відтяжкою на обличчя ми ставимо і прокручуємо теж на одному місці. Прокручуємо, а потім вже стягуємо нашу прядку вниз. Дівчата, на іншій стороні ми працюємо точно так же. За рахунок такої форми утюжка ми якраз і маємо фактурні прядки. Верхню зону ми обов'язково проходимося з об'ємом. Ми спочатку робимо об'ємчик, а потім ми вже накручуємо. Але не ліземо до кореня, бо ми ж там зробили об'єм. Я беру отакий гребінець з широкими зубчиками і буду зараз прочесувати. Ось такий чудовий результат в нас вийшов. Дуже швидко, дуже якісно. І за рахунок того, що ми прокручували на одному місці трошки більше нашу прядку, укладка буде триматися набагато довше.